Церкви первородних, вписаних на небесах, де оселя святкуючих і голос радості. У переддень Великого християнського свята, Дня святого мученика Георгія Побідоносця, великого покровителя всіх воїнів, у Мукачеві освятили одноіменний військовий храм, який служить душевним прихистком для наших захисників. Де буде справді така історична справедливість уже, настане, наступить, де будуть молитися українською мовою, де будуть молитися за українське військо, за українську державу, за українську церкву і, звичайно, українською мовою. Сьогодні Закарпатська єпархія Православної церкви України разом з духовенством, яке очолив владика Варсонофій, при великій кількості місцевих жителів і військовослужбовців звершили великий чин. Впевнені, що в цьому храмі багато людей буде отримувати духовне і тілесне зцілення від своїх духовних і тілесних недугів. Нехай Господь усім цьому допомагає. Запрошуємо до цього святого храму всіх бажаючих, до військового храму, де завжди можна буде поставити свічечку і написати записочку за наших українських воїнів, помолитися за них, тому що вони справді творять теперішню історію, захищаючи нас подекуди ціною власного життя. У храмі святого Георгія Побідоносця будуть молитися капелани Православної церкви України. Запрошуємо всіх вірян, богослужіння буде завжди тут проходити о 10-й годині ранку. Тому нехай Господь благословить усіх і пам'ятаємо, що маємо свою церкву, свою мову, свою державу, яка ніколи ніким не буде переможена. Який би ворог на нас не йшов. Чому? Тому що з нами Бог. Також напередодні Дня піхоти військовослужбовців відзначили грамотами.